Друзі, добрий день. Вітаю вас на нашому занятті. Ставимо три плюси всі, хто бачать мене, чують мене і бачать тему нашого заняття на екрані. На екрані у вас має бути складно підрядне речення. І розпочнемо з завдання, в якому потрібно пригадати, що таке підрядне обставинне порівняльне, і знайти відповідне правильне продовження з підрядним порівняльним до того речення, яке вказано в умові завдання. Сестра розповідала. Ми розпочинаємо аналізувати умову. Правда? Бачимо, що речення має бути складним. Отже, скільки мінімум граматичних основ має містити таке речення? Гаразд. А вже ж Івану, Олександру, Альону, Ярославу, це дійсно просте запитання, і ви точно з ним впоралися, всі це розуміють. Це дві граматичні основи мінімум. Саме таке речення буде складним. Підкреслюємо ключове в книзі курсу, обводимо слово «складне». Це перший наш сигнал, на який ми реагуємо. І тепер ми шукаємо підрядне обставинне порівняльне. Порівняльна частина відповідає на запитання «подібно до чого?». Отже, ми маємо знайти таке речення, в якому від частини «сестра розповідала» ставимо до варіантів відповіді запитання «подібно до чого?». Переходимо до варіантів відповіді і намагаємося встановити граматичні основи тут. Як хвилюється в шторм море. Скажіть, будь ласка, яка граматична основа буде у цьому варіанті, у варіанті А? От напишіть всі слова, які виступають граматичною основою, формують її. Діано, чудово, правильна відповідь. Іване, добре. А, гаразд, Ярославо. А поглянь, будь ласка, а в нас хвилюється море коли в шторм? Чи в нас хвилюється хто? Шторм. В нас тут не шторм хвилюється. Чекаю від тебе на ще одну відповідь. Гаразд, бачу варіанти. Море, шторм. Друзі, хто хоче поставити підмет і присудок як море і шторм, пам'ятаємо, море – це дійсно наш підмет. А от що відбувається з морем? Напишіть, будь ласка. Супер, Ярославо, так, чудово. Клас, море хвилюється, Сергій Розумничок, молодець. Отже, море хвилюється – це наші підмет і присудок. Підкреслюємо це в книзі курсу. Море хвилюється. Тож саме до варіанта В ми ставимо запитання «подібно до чого?». Тут розповідь сестри порівнюється зі щебетанням солов'їхи. Ми ставимо запитання «подібно до чого?». Підписуємо це запитання в книзі курсу. І пам'ятаємо, що для успішного розв'язання цього завдання ми маємо вміло визначити граматичну основу, знайти їх мінімум дві, поставити правильне запитання, в цьому випадку це запитання подібно до чого, і проаналізувати неправильні варіанти відповіді, аби переконатися в правильності свого вибору. Мені подобаються онлайн-уроки за дуже структурований матеріал, гарні таблички, що ж вчитель-викладач нам виділяє основні мети, основні моменти, які можна дуже гарно для себе запам'ятати і виділити. Супер. Так, справді, y дорівнює x квадрат – це базова функція для будь-якої параболи. Тож маємо знати, як вона будується через характерні точки, які вона проходить. Y дорівнює x квадрат – це парабола, яка проходить через характерну точку 0, 0 і розташована в першій та другій координатних чвертях. Тож тепер нам треба розуміти, як ми будемо перетворювати графік базової функції. Перше перетворення, яке нас спіткало, стосувалося x. У нас же ж не x в квадраті, у нас x мінус 1 в квадраті. Тож перше, що ми бачимо, це зміна, яка стосується аргументу. Тобто від аргумента ми віднімаємо одиницю. Що ми точно вже знаємо? Якщо в нас плюс-мінус стоїть в дужках і відноситься до x, то по x у нас і будуть відбуватися зміни. Тобто по x це як? Горизонтальна вісь х або ліворуч маємо сунути графік, або праворуч. В даному випадку будемо усовувати графік ліворуч чи праворуч. Напишіть мені в чаті, панове. Можете писати вліво або вправо. Прекрасно, Даша, умнічка. Катерино, прекрасно. Марія, так чудово. І Сергію, супер. Альоно, маєш рацію. Олександра, трошки помилилась. Давайте роз'яснимо цей момент ще раз. От зміни по Y і по X відбуваються не зовсім однаково. От Y, він такий більш прямолінійний. Сказали плюс 4, там плюс 3, то це і буде вгору, грубо кажучи. Плюс. А якщо мінус був би, то опускали б вниз. А от по x по-іншому відбуваються ці всі пересування. Якщо нам сказали мінус 1 до х, то ми не в від'ємний напрямок маємо совувати, а в додатній. Тож, по суті, маємо совувати графік базової функції не ліворуч, а праворуч на одиничку.
Тобто раніше характерна точка була 0,0, тепер характерна точка стане в нас 1,0. Але знов-таки вітки параболи будуть направлені вгору, і графік наш проходить приблизно таким чином. Відповідно, характерна точка залишається незмінною, це в нас 1,0, а вітки параболи опускаємо вниз, тепер наша функція проходить таким чином. І знов-таки, це все ще не всі зміни, які стосувалися нашої базової функції. Ще маємо додати плюс 4, тобто вгору. Пересуваємо нашу функцію вгору, була характерна точка 1,0, тепер ця характерна точка підніметься на четвірку і буде розташовуватись за координатами 1, 4. Але вітки параболи знов-таки будуть направлені вниз. Приблизно таким чином проходить наша реальна парабола, тож маємо серед варіантів відповідей знайти ту, де і вітки параболи будуть вниз направлені. І координата нашої вершини, наша вершина буде знаходитись в першій координатній чверті. Дивимося на наші варіанти відповідей. Варіанти А і Б точно одразу можемо відкинути, бачите, у вас вітки параболи направлені вгору. А серед варіантів В, Г і Д обираємо саме Д. Чому? Тому що тільки там вершина знаходиться. Я люблю онлайн-уроки, тому що я можу задати питання, і вчитель може в ту саму мить мені відповісти, і я зможу проаналізувати те, що мені потрібно. У наступному, у четвертому, цей девайс збирає те, що собака думає в цей конкретний момент часу. А для певних конкретних моментів у часі ми завжди будемо обирати present continuous is thinking. Бачу просто крутезне запитання в чаті, а чому не варіант «Ей, оскільки?» По суті, те, що девайс збирає і те, що собака думає, це одночасні події в певному теперішньому часі. І те, і інше – теперішній час. Чому треба було обрати варіант «Ді»? Давайте зрозуміємо, а варіант «Ей, think», який конкретно це час? Ми маємо цілих 4 теперішніх часи, то варіант «Ей, який із них?» Сергію, просто в точку. Є. Андрію, логічно, present. Present – це є теперішній, тепер ми маємо там perfect, continuous, simple і так далі. О, бачу, Оля знає, який конкретно це теперішній час. І це, друзі, можете запитати. Дійсно, Андрію є present simple. Проте ми щойно говорили. Тоді, коли використовуємо дієслова в present simple разом з іменник, із займенниками he, she, it, або тими іменниками, які ми можемо замінити на he, she, it, то обов'язково маємо додавати s. Dog – це собака, це у нас він або воно. Англійською мовою це тварина, він не має роду, тож воно. Тож для того, щоб обрати thing, нам потрібна s-очка. Кінці цього слова. Її немає. Тож, незважаючи на те, що зазначення більш-менш нам підходило, граматично цей варіант, варіант A, ну ніяк сюди не міг стати. Тож, плюсик від того, хто ставив це запитання, щоб я розуміла, що ми розібралися. Мені подобаються онлайн-уроки більше, тому що ми виконуємо дуже багато завдань саме по цій темі. Я багато чого записую, ми промовляємо дуже багато чого цікавого. Можемо якесь відео подивитися, і це буде дуже цікаво. Ми вивчимо багато чого, запишемо це все. Давайте активніше, друзі, щоб ми якомога якісніше проаналізували цю карту. Дякую, Іване, Аня, Жанна, Руслана, Оля, Сергію. Неймовірно, так, погоджуюсь з усіма, що дійсно у нас тут зображено Річ Посполиту. Виділяємо її в своїх книгах курсу, підкреслюємо цю державу. Ви також пропонуєте варіанти відповіді Османська імперія, Московське царство. Абсолютно слушні варіанти, проте... Ну, ми визначили, що є Річ Посполита. До речі, нагадайте, в якому році вона була утворена. Це нам допоможе явно якісно просунутися по нашій карті. Дякую Сергію, нагадав дату, решта як, пригадують, супер, дівчата, мумнічки. Але важливіше також подивитися, якої держави немає на карті. Як ми бачимо, більше території України дійсно поділені між Річчю Посполитою та Москвою, але козацької держави тут немає. Відповідно, можемо встановити, що на запропонованій картосхемі у нас зображено період від кінця 16 століття до першої половини 17 століття. Це вже є підказкою до того, в який період проживав діяч, якого ми маємо встановити. Наступний крок алгоритму – це визначення ключових міст. Ключові міста будуть вказувати певні такі умовні позначення, які ми проаналізуємо згодом. Тож, друзі, давайте звернемо увагу, що у нас на карті позначено такі ключові міста. Ви їх також маєте виділяти у своїх книгах курсу. Зокрема, у нас є Стамбул, у нас є Кафа, у нас є ще низка міст, які розташовані на Чорноморському узбережжі на території Османської імперії. А напишіть, будь ласка, яке місто на території України є ключовим, на нього має вказувати стрілка.
стрілочка. Я вам раджу подивитися в ліву частину карти. Умнічка, Сергію, Жанна, дякую, Руслана, неймовірно, дійсно, це Хотин. Тож, будь ласка, друзі, нагадайте, якщо це місто ключове, значить ним має бути пов'язана якась подія. В якому році відбулася битва під Хотином? Молодець, Руслана, дуже якісно підготувалася до нашого заняття. Сергію трошечки схибав на один рік. Дякую, Аня, за варіанти. Оля, Івано, щось ти прям дуже далеко забіг. Насправді, Жанна, також погоджуюсь з твоєю думкою. Це 1621 рік, і ця дата має бути записана в вашій книзі курсу біля назви міста Хотин. Отже, друзі, ми з вами встановили, що у нас певний діяч, що проживав десь або наприкінці 16 століття, або на початку 17 століття, мав певний зв'язок із визначеним на карті містами. Ми вже встановили, що Хотин – це позначка на Хотинську битву. Проте, проаналізуємо стрілочки, які у нас просуваються Чорноморським, Чорним морем, це, напевно, що напрямки морських походів, тому що навряд чи козаки ходили на курорти в Туреччину. Оля, умнічка, дійсно, друзі, правильний гетьман, який у нас приховується за тією картосхемою, це, погоджуюсь, а за Анією, Машою, це варіант відповіді Б. Петро Канашевий Сагайдачний, славетний очільник козацького війська початку 17 століття, який славився не лише чисельними походами проти турецьких міст, а й також перемогою у битві під Хотином. Отже, друзі, позначаємо цю відповідь у книзі курсу і дуже вам дякую за виконання цього завдання.